Відключення електрики можуть стати довшими та частішими. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на черговому засіданні уряду зазначив, що у разі повторних ударів ворога Росії по енергетичних об'єктах країни доведеться вимикати світло набагато частіше. Відключення можуть тривати від 8 годин і до кількох днів. Ситуація складна. Від наявності електроенергії залежить не лише світло в оселях українців, але і тепло, водопостачання, зв'язок і транспорт. Більше тисячі ракет та дронів прилетіло в наші підстанції з початку повномасштабної війни. Під вогнем опинились всі теплові гідроелектростанції та ключові підстанції, які передають енергію від генерації до споживачів. Деякі підстанції були атаковані ворогом до 8 разів. Якщо обстріли продовжаться і кількість і тривалість відключень може збільшитись, ми відновлюємо одразу все, що можемо. Але наступні хвилі спричиняють нові руйнування. Відповідно, відключення світла і планові, і аварійні можуть стати частішими та довшими.